Майже 2,5 сотні закладів освіти пошкоджено та зруйновано на Київщині від початку повномасштабного вторгнення росіян. Таку статистику озвучили в обласній військовій адміністрації. Водночас відбудова і шкіл, і дитсадків триває. В одному з постраждалих дошкільних закладів побував Анатолій Журавльов. Як вдалося наново організувати там навчання? Дивіться в його репортажі. Дивись, кусочки поскладала. Ось є. Бачиш, який ти молодець? Молодець. Я з тобою. Можна? Міша, можна? Село Горенка на Київщині. У цьому дитячому садочку знову панує атмосфера творчості. Зараз я Матвію допоможу зробити сірий колір, так? Розбавимо тут кришечки. Повноцінну роботу дошкільний заклад відновив лише тиждень тому. На початку повномасштабного вторгнення Росії будівля була пошкоджена під час обстрілів. Тривалий час дітей тут не приймали. Це була лінія фронту. І було дуже багато обстрілів. Снаряди падали на територію закладу. Будівля дуже пошкоджена була уламками, меблі, стіни, дидактичний матеріал, дах, було все зруйновано. Благодійники міняли дах, ставили сонячні панелі, робили вікна, ну такі роботи. Щоб оцінити якість відновлювальних робіт, у дитсадок завітала інспекція Київської обласної військової адміністрації. Даний заклад був збільшений трошки, і сьогодні, на сьогоднішній день ми приймаємо 80 дітей. На відновлення дитячого садочку та будівництво укриття місцева громада Гостомельська військова адміністрація витратила 7,7 мільйонів гривень. І також долучились до цієї відбудови, а також будівництво укриття благодійники, три організації, які виділили 2,6 мільйонів гривень. Посадовці зазначають, загалом на Київщині росіяни пошкодили 86 дошкільних закладів. Нині потрібно відновити ще півтора десятка. Залишається трохи робіт і в садочку «Казка». Персонал прагне якнайшвидше провести благоустрій у дворі. Будемо встановлювати альтанки, прокладати доріжки, щоб діткам нашим було комфортно і весело проводити час. Щоб діти змогли повернутися в рідні стіни, треба було й будівлю відновити і звести укриття на території закладу. Ось воно. Тут розраховано одночасне перебування 100 осіб, 84 квадратних метри. В укритті є Wi-Fi, є електроенергія, є обігрівачі, вода, печиво, ну, тобто продукти довготривалого зберігання. Ну, все необхідне для того, щоб діти могли тут перебувати навіть добу. В наш такий важкий, складний час, трагічний, ми не можемо відкривати заклад дошкільний без наявності укриття. Просто під час нашого знімання лунає сигнал повітряної тривоги. Все, встаємо, дітки, встаємо, встаємо всі, йдемо. Гарненько, один за одним йдемо. За кілька хвилин малеча в укритті. Тут є все для продовження освітнього процесу. Головне, зазначають вихователі, зробити так, щоб діти не відчули стресу. А ну, помогайтеся, наче молодці! У будівлю дитсадка дошкільнята можуть повернутися лише коли пролунає відбій повітряної тривоги. Анатолій Журавльов, Валентин Бєліч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».